Кохання може і не вічне, але довготривале. Це доводить подружня пара з Парагваю, яка увінчалася після 80 років сімейного життя. У коханні до віку 103-річний дідусь заприсягся своїй нареченій, якій 99. Вівтар для обряду змайстрували на їхньому подвір'ї. Півстоліття парагвайці прожили разом, перш ніж оформити стосунки у шлюб. Ще 30 років знадобилося, аби вони стали під вінець. У пари 8 дітей, півсотні онуків і 20 прапраонуків. Наші діти хотіли, щоб ми обвінчалися. Вони усі просили нас зробити так. Сьогодні вони прийшли, і я щаслива, тому що усі мої діти, окрім двох, знову поруч.